На вулицях Вінниці з'явився робот-самурай, двометровий срібний велетень, творіння вінничанина Дмитра Павлова. Рік тому чоловік змайстрував костюм всесвітньо відомого трансформера «Бамблбі», що дивував і дітей, і дорослих. Дмитро вирішив не зупинятись на досягнутому, та створив нового велетня. Як він виглядає та як реагують на самурая городяни, бачили наші кореспонденти. Святкове диво на вулицях Вінниці. Коли місто запалює ілюмінацію, на проспект Космонавтів готується вийти велетенський самурай. Дмитро Павлов одягає срібний костюм та перевтілюється у робота. Після перевтілення срібний самурай із фільму «Росомаха» виходить до вінничан і одразу ж приковує погляди перехожих. Самурай заввишки 2,5 метри, вага костюма – понад 2 десятки кілограм. Щоб зробити його рухливим, його творець чимало потрудився. Після того, як ми показали «Бамблбі» людям, я побачив дуже багато цікавих емоцій від людей. І вже ж мені захотілося створити щось нове. Так появився Яшида, самурай, це з фільму «Росомах». Зробити його похожим – це одне, а зробити так, щоб він був і схожий, і в ньому було зручно – це зовсім друге. А вже ж, ну, скажімо так, мені не важко, мені цікаво. Срібний самурай вражає та викликає захоплення як у дітей, так і у дорослих. Усі з цікавістю розглядають та фотографуються. Він настоящий рицар, який захищає наш город. Я подумала спочатку, що це як на пульту управління, але потім я побачила, ну, що там людина, що це костюм. Взагалі просто шок, не завжди таке побачиш. Для дітей це дуже класно, щоб вони побачилися. Усмішки та позитив вінничан надихає розробника Дмитра і далі створювати костюми фантастичних героїв. Наразі чоловік уже працює над черговим персонажем – хижаком. Він не схожий на два попередніх моїх творіння, скажімо так, «Бамблбі» і «Росомаху», тому що там будуть зовсім другі технології використовуватись, там буде силікон, там буде реально такий персонаж, як в фільмі. Тобто моя ціль – зробити його максимально наближеним до оригіналу. Нового робота Дмитро презентує городянам, як тільки завершить його майструвати. Світлана Пашенько, Костянтин Муха, телеканал «Вінниччина».